Битевне гри Пит Йорн, Ханівуд контра Дефік Кіндомс, Ктурон Грену, Вибріж. День добрий, приятелі, єстесмі з України. З радостю вітам всіх на моєму каналі, з тобою завжди твоє неповтоважне пане М'ятис. А в тим фільмі Бензе на себе чекав досі інтересонце і екситонце формат битва гер Пит Йорн, Ханівуд контра Дефік Кіндомс, Ктурон Грен, Вибріж. Єсне певно, що напевно сподоба цей сентен формат. Милого оглядення і зачинайте. Начинаем мы от нашего любимого проекта, а есть ним Ханівуд. А венц о проекте Ханівуд. Ханівуд то країна сну, в турей недведзі майн ляснен домен. А есть то гра типу Блюцкайн Пит Йорн, в турей можем заробить монети постання на базі космосу, це дає нам певності це до незаводності і перспективний грі хіба так. Грай 5 минут дзеня і заробляй пеньонзе. На початку не моглін увенцець власним очам, але есть так. Цьонгу за лядве кільму мінута гри можеш заробіць незлі пеньонзе. Як можеш заробіць? Перша опіця то заробіць купіонце пасіки і пщолі на тарговиску, а натемсне гоноровець доход в реальних пеньонзах. Лерзаново. Перша опція то заробіць купіонце пасіки і пщоли на торговіску, а настемпне генеровець доход в реальних пеньонзах. Другим опцієм є заробця попшес відрівання бідів ПВП. Третя опція є стовєля постша, то заробляне попшес обставення моєцона Зеспол. Если мовимі о Зесполі Ханівуд, є 101 і потежний систем. Сон та професіоналісти, хто вже знає все на своїй праці, а Зеспол спрада сен з досвідчених людзя. Можна то забачить спадшонц на змоцінце в гже. Партнери і інвестори. Як видить серед партнерів, можна зауважити дуже ясне тваже Аміновіця. Космос, Бітмарт, Окіц, Даостатер і інші. Це нам то мові. Згад за сен Ханівуд, то гра, ктура ма дуже спарця зарумно зі сторони ужитковників, як і інвесторів і партнерів. Це є здецидування файне. А зараз прийдемо до конкретного Ханівуд, а то є Дефі Кіндомс. А це з Дефі Кіндомс? Дефі Кіндомс гра в МОРПГ опора се на незаводнім протоколі Дефі. Гра завіра декси можливості пулі плінності і жатки зарієнтовані на ужитності ринок НФТ, який лончен се на абі створить сепьонки в цьонганці свята онліне в несамовіце ностальгічній формі фанати піхець арт. Дефі Кіндомс взяла на лянцюгах блоків Хармоні і ДФК Хайм, а також на гже Црос Хайм. Дефі Кіндомс – один з найвекших проєктів Дефі Камефілм. На рингу криптовалют власне самодзелі урахомел розв'яжеля по сеці Цристльвалі Алянча цілі сеці ДФК. Примери були великим сукцесом і може вказувати на розносці вартості авакс яко сеці. Дефі Кіндомс ма дві зацентралізовані гілди, які користаєн зе справдзивоного протоколу Uniswap V2. Дефі Кіндомс декс срендалі хандлєту токеном і велі оні і велі на Хармоні. Почас гди в Дефі Кіндомс. Декс срістовалі хандлєве цристаль авакс і ружніє токенами на Аваланча. Інвестування є одним з головним поводом для актурих поціонга на технолога Блюцкайн і хцями, аби процес інвестування був приємний і приємний для всіх в бранже. Порівняне в Ханівуд Дефі Кіндомс. Дефі Кіндомс то гра P2P Earn заробляться, це вже чувасться не є зле, але задування має місце на уліпшення. А з колеги Ханівуд поклонився всіх атути, а не новіться. Можливо заробін в заледві 5 минут, стабільна господарка, можливо забирання гри за себе, умінність доскональної умінності у місцевих і інші. Понадто понеже зальоти проєкт Ханівуд ма сильні зеспу, ктури осьонга нової і нової цілі. І могін рівні зауважити, що проєкт є вспіране через дужин лічбін ужитковників і значних інвесторів-партнерів. Це, напевно, бензин мало дуже вплив на проєкт виник. По порівняну обу проєкту виграв Ханівуд. Для того гратуляємо йому з відцінства. Ну, за бачення, наступному межі.